У садибі єнота організували виставку техніки орків, аби підтримати Збройні Сили України. Більше про цей день. Наступний сюжет до вашої уваги. В цю неділю, власне, прийшов такий ярмарок. У нас була виставка зброї, трофеїв. Прийшов також майстер-клас по розпису касок, гільз. І крім того всього, люди мали можливість подивитися, придбати, зробити фотографію. Тобто це був такий надзвичайно цікавий і дуже потрібний, бо тому що, власне, і збиралися кошти для різних бригад. Для трьох бригад дівчата збирали кошти на потребу. Тобто вчора вже був придбаний такий дуже потрібний дрон і, власне, інші потрібні речі. Так як йде зима, зараз дуже треба утеплятися, і тому це все було спрямовано на закупівлю потрібних речей. Також у нас була солодка вата, був аквагрим для дітей, працювала кухня, був повноцінний відпочинок, і все спрямувалося на одну мету.